Жителі Ірпеня на Київщині пікетують держадміністрацію та обласну прокуратуру. Все через кримінальні провадження, які, за словами активістів, не розслідують вже 3 роки. Чого вимагають від влади та правоохоронних органів? Про це далі в матеріалі. Знищення зелених зон, забудова міста багатоповерхівками, зміна призначення заплавних земель, перевищення службових повноважень та розкрадання бюджетних коштів. Кримінальні провадження, які порушені за цими фактами, розслідуються роками. Аби привернути до них увагу, активісти, нардепи та просто небайдужі жителі Ірпеня сьогодні приїхали під стіни Київської обласної держадміністрації. Сьогодні громада Приірпіння зібралася під Київською обласною державною адміністрацією з вимогою губернатора звернути увагу на те, що відбувається в Ірпені, з вимогою губернатора зробити комісію з чиновників обласної адміністрації, правоохоронних органів, які зайнялись реально розслідуванням справ по Ірпеню, тому що реально правоохоронна система, обласна поліція не займається розслідуванням кримінальних справ. У деяких таких справах незаконність дій уже навіть встановлена судом. Проте, аби визначити винних, які б понесли покарання, необхідно завершити досудові розслідування. Головна претензія у активістів до начальника обласної поліції. 5 чи 6, здається, я можу напам'ять сказати, стосовно забудови заплави річки Ірпінь. Це там і забудова, зміна цільового призначення земельної ділянки, незаконна розробка ДПТ, засмічення земель. Всі ці справи лежать мертвим грузом. Немає жодної реакції. Ірпінь сьогодні в напрузі, активістам підпалюють машини, активістів б'ють, в тому числі і члена народного руху, молодого народного руху. Побили хлопця, якого там 40 кілограмів ваги, побили, напали ззаду. І справа, в тому числі щодо побиття активістів і знищення майна, не розслідується. Лише цього місяця невідомі напали на 18-річного Артема Левківського, який збирав підписи проти забудови заплавних земель річки Ірпінь, та спалили автомобіль одному з місцевих депутатів. Десь на рівні обласного керівництва поліції кришуються всі оці от кримінальні справи. Мені нещодавно за мою активну діяльність 7-річну спалили вже 2-гу машину. Першу мені спалили в 2012 році. Аналогічну акцію протесту ірпінці провели під стінами обласної прокуратури. Насамперед до розлючених людей вийшов нещодавно призначений очільник обласної прокуратури. Усі кримінальні провадження, які були по цих ситуаціях, в них прийнято законне рішення. Чому воно було зумовлено прийняттям таке рішення? Ну, є відповідний процесуальний кодекс, є законодавець. Він встановив межі строки досудового розслідування. Коли я пройшов, строки досудового розслідування були з'їжджені більше року. Відповідно, досудове розслідування вже неможливо було проводити. І це не моя вина, це, ну, треба ставити, чому орган досудового розслідування, в даному випадку поліція, так довго. Поліція, так? Звичайно, що так. В результаті прокурор запропонував скласти список питань щодо кримінальних проваджень, які цікавлять громаду Приірпіння, та пообіцяв висвітлити їх на прес-конференції. Ірина Розова, Юрій Романюк, подробиці, телеканал «Інтер».